уміння передати свій досвід молодим людям, які тільки вступають в самостійне життя – це талант. А ще більше талант робити це в ногу з часом. Бабар Алі – звичайний хлопчина з глухого індійського містечка Муршідабад. У віці 9 років він почав навчати дітей, яким через фінансові причини недоступно відвідування освітніх установ. Його школа стала першою в Муршідабаді, а у віці 16 років він отримав премію від організації Award Real Harris і був визнаний наймолодшим шкільним директором. Історія ще одного вчителя-ентузіаста з його надзвичайним проєктом не менш дивовижна. Брюс Фаррер вважає себе звичайним шкільним учителем, але кожен його учень скаже вам про зворотнє. Протягом декількох десятків років Фаррер давав своїм учням-старшокласникам одне і те ж завдання – написати розгорнутий лист на 10 сторінок до самих себе через 20 років. В цьому творі були і роздуми про сьогодення, і плани, і надії, і побоювання, і припущення про те, яким буде життя через два десятки років. І ось тепер, вже на пенсії, Брюс Фаррер щороку дістає пачку творів 20-річної давності і розвозить їх або надсилає поштою своїм колишнім учням, в якому куточку земної кулі вони не знаходились. Шкільні роки у пам'яті кожної людини викликають особливі почуття. Школа на тривалий час стає для нас другою домівкою, а вчитель виконує роль кращого друга та наставника. До Дня працівника освіти «Новий день» оголошує конкурс на кращу розповідь про свого вчителя. Насилайте ваші історії разом зі світлинами ваших вчителів до наших спільнот у ВКонтакті та Фейсбуці або за адресою «Місто Миколаїв, проспект Центральний, 24Б». Переможці будуть нагороджені призами від партнерів програми. Повертаємося до студії. Готові вже представити гостю, з якою поговоримо про реформи в системі освіти. Заступник директора Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної держадміністрації Олена Довиченко сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас. Дякуємо, що зранку ви з нами. Отож, сьогодні, в 3-й годині прямого ефіру, ми присвятили все стосовно шкіл, стосовно Дня працівників освіти, ну і, звичайно, реформ школи і взагалі системи освіти. Що нового чекати? З 2018 року планується впровадження 12-річної системи навчання. Але сьогодні вже освітні заклади почали впроваджувати перший етап. Не стали чекати 2018 року, тому що розуміємо, що дітям сьогодні і зараз треба отримати якісну освіту і навчання. В цьому році учні початкової школи пішли, я думаю, ви знаєте, про це багато говорили, обговорювали. Можливо було долучитися до обговорення цих змін. Діти пішли навчатися за новими програмами, за новими державними стандартами і за новими підручниками. І, звичайно, це дає можливість підійти і вчителю по-новому до навчання наймолодших школярів. По-друге, сьогодні всі обговорюють, я принесла показати, концепція нової школи, це простір освітніх можливостей, його так називають, який також, до якого готуємося ми, освітяни. Що змінюється? Перш за все, змінюється не тільки сама форма, а найголовніше – це зміст навчання. Сьогодні ми повинні задати собі запитання, освітяни, для чого ми навчаємо. Тобто сьогодні має відбутися перехід від знаннєвого, щоб учні багато отримували знань, а для чого вони потім, до компетентнісного підходу. Тобто як ця дитина, в майбутньому доросла людина вже, випускник школи, університету, професійно-технічного навчального закладу, як може ті знання, які набуті в школі, отримати, як вони знадобляться в повсякденному професійному житті. По суті, те, про що говорили методисти, там той же Антон Люцянович Сиченко, про компетентності, так, вже впроваджується в школі. Це не новий підхід, але сьогодні він найбільш актуальний, тому що ви, як молоді люди, розумієте, що навчатися впродовж життя сьогодні просто є необхідність, так? І сьогодні дуже багато студентів, які навчаються за однією спеціальності, вони в той же час поступають паралельно навчатися за іншою спеціальністю, розуміючи, що сьогодні одна освіта не дає таких широких
таких можливостей для життєвого. Для того, щоб бути конкурентоспроможним на ринку праці, так, дійсно, необхідно декілька вже освіт. Стосовно вчителів, які зміни стосовно них? Що для них позитивно? Зарплата, звичайно ж, усіх цікавить, навантаження, ну і взагалі самі робочі місця. Ну, я почну з робочих місць, тому що я переконана в тому, що треба спочатку для того, щоб була форма має бути, але має бути і зміст. Що стосується змісту, це, як я вже сказала, це нові програми. Більше дається можливості. Сьогодні ми говоримо про академічну свободу вчителі. Тут хочу звернутися до своїх колег, і вони прекрасно розуміють, ті відповідальні вчителі, що свобода – це відповідальність. Це не все дозволеність, не те, що я хочу, роблю, а це більш за все відповідальність. Тобто мене мають менше перевіряти управлінці, керівництво, чиновники, але в той же час я відповідаю за якість своєї роботи, за те, що я роблю. Тому сьогодні вчителю дається можливість використовувати кількість годин самостійно, не так, як раніше диктувала програма. Там інструкції і так далі. А чи впливається негативно на якість навчання, тому що деякі вчителі можуть знизити якість освіти, знизити програму, тому що вони будуть думати, що діти не встигають дещо сповільнити її. Ви знаєте, є такий ризик, але в той же час є іще й кінцевий результат нашого навчання. Знаєте, як в тому старому радянському фільмі, наша результат нашої роботи сьогодні невидимий, але через декілька років він буде впливати. Від того, наскільки сьогодні якісна освіта, це якість нашого життя. Я думаю, ви знаєте, правильно? Тому вчителі сьогодні, які розуміють це і які свідомо до цього підходять, я думаю, вони усвідомлюють, що на них покладається сьогодні величезна відповідальність. Перш за все, я повинен відповідати за результати своєї діяльності. Тому що потім, як ви анонсували, учні мають сказати тобі спасибі за те, що ти навчив і дав можливість розвинути ті чи інші так сказати, природні задатки. Стосовно робочих місць ми сказали, стосовно оплати праці. Робочі місця я хочу додати, що в цьому році є спільна програма Міністерства освіти і науки України з Китайською Народною Республікою, за якою скоро отримають наші навчальні заклади по всій Україні, в тому числі і освітянські заклади Миколаївщини, комп'ютерну техніку оновлену, тому що це сьогодні на часі. Крім того, підручники для 8-х класів. В минулому році вже невдалий досвід був для 4-7-х класів, і він вже закінчився, експеримент. В цьому році 8-ми класи майже 100% вже отримали зараз підручники. Крім того, дуже багато зроблено для підготовки. Це і оновлено меблі, це і обладнання, ремонти закладів, ремонти їдалень, тобто форма, так сказати. А тепер найголовніше наповнити це все змістом, щоб навчання було цікавим, навчання було корисним і вчитель професійно підходив до кожного цього. А тепер дивіться, у нас декілька секунд залишається, десь декілька хвилин в ефірі. Хотілося б тезисно дізнатися, чи буде підвищення заробітної плати? Так, нещодавно відбулася нарада в Міністерстві освіти і науки України, і Лілія Михайлівна Гриневич надала таку інформацію. Зараз закладається вже бюджет на 2017 рік, планується, і планується підвищення заробітної платні. Перш за все, це для педагогічних працівників всіх навчальних закладів. Планується на два розряди, тобто з 8 по 12 розряд буде підвищена заробітну платню. Крім того, протягом 2017 року тричі буде підвищуватися мінімальна зарплатня, і це буде впливати також на зарплатню. Тобто, в цілому, в 2017 році від 29 до 33% буде підвищена заробітна платня вчителям. І зараз в кадрі з'являється букет у мене, як у людини, яка володіє якимись магічними можливостями, але насправді хотілося просто привітати нашу гостю і з Днем працівника освіти. Вітаємо вас, дякуємо, що сьогодні ви завітали до нашої студії. Ну і, звичайно ж, подякувати за те, що робляться зміни на краще, для того, щоб освітянам було комфортніше працювати, ну і, звичайно ж, поки що дітлахи, а потім, знову ж таки, працівники в державі були конкурентоспроможними. Дякую. Ну і користуючись можливістю, привітати хочу своїх колег з цим святом. Не бійтеся перемін, не бійтеся змін. Вам здоров'я, успіхів і професійного вдосконалення. Дякуємо вам.